Чергові докази присутності російських військових на Донбасі оприлюднили в Службі безпеки України. Обгорівший рюкзак з боєприпасами російського десантника, знайшли правоохоронці в так званій сірій зоні у районі Славного, це Донецька область. Рюкзак елемент бойового спорядження військовослужбовців збройних сил Російської Федерації. На це вказує клеймо заводовиробника та кольори, які використовуються в російській армії. Також співробітники СБУ виявили патрон. Не дві гранати протипіхотну міну та індивідуальний перев'язувальний пакет.